Розпочинаємо наше патріотичне інтерв'ю. Вітаємо команду Харківської державної академії фізичної культури. Так, перше питання. За що ми пишаємося своєю Україною? За людей, які в ній проживають. За те, що вона така єдина в нас. За те, що ми, українці, об'єднані заради досягання своїх цілей, заради того, щоб наша країна звеличувалась. За наших спортсменів. Так. Да. Науковців. За нашу солов'їну гарну мову. Так. Да. За нашу родючу землю. За мову. За культуру. За культуру. За широкі. За історію. За файну історію. Так, да, добре. І за те, що ми унаслідували від наших батьків. Так. За її історію, по-перше, за ті можливості, що вона нам надала. Взагалі, ми тут народилися, все наше життя. Я вважаю, що кожен повинен щось зробити для своєї країни. Бо якщо б не вона, не було б взагалі ні нас, ні можливо наших батьків. Всі ми пишаємося нашою державою, тому що, не дивлячись ні на що, наш народ зумів якби пройти усі перешкоди. Ми змогли здобути незалежність, навіть не дивлячись на те, що всі наші сусіди були нам як вороги, тому що ми зберегли всі наші традиції, обряди, які відрізняють нас від інших, тому ми є справжньою індивідуальною нацією, і ми особливі. За красивий вистав. Так. За наш вольовитий народ. За красиву мову. За красиві місця. Дякую. Дякую. Бачили! Волонтери – справжні патріоти своєї країни. Ми, волонтери, робимо все для того, щоб наша Україна була щасливою. Я пишаюсь тим, що я Україна. Освіта збереже Україну! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Ми – українці! Ми любимо свою державу! Я українець! Я люблю Україну! Ми українці, ми любимо Україну. Слава Україні! Я люблю Україну за її краєвиди. Я люблю Україну за її традиції. Я люблю Україну за її красивих дівчат. Я люблю Україну за її малозвучну мову. Я люблю Україну за ті можливості, що вона мені дає. Я люблю Україну за її народ. Я люблю Україну за її нескореність. Я люблю Україну за її славетну історію. Я люблю Україну за спів солов'я. Я люблю Україну за її правду. Я люблю Україну за... За безмежні степи, літературу, за луги, за степи, за красивих дівчат, за друзів, за футбол.